Керенцева Світлана, авторка-виконавець. Зараз з нею теж трошки поговоримо. Світлана, чи чуєте ви нас? Дуже приємно, що ви сьогодні в ефірі телеканалу D1 разом із нами. Вітаємо. Доброго ранку, да, я вас чую. Де ви зараз перебуваєте? Що у вас відбувається? Які настрої? Розкажіть про це трохи, обстановка там от навколо вас. Трошки. Я перебуваю у свого дідуся, тому що я дуже за нього переживаю. Йому 84 роки, тому підтримую його і знаходжусь тут поруч з ним. Оця підтримка, яку ви оказуєте своїм родичам, як відображається от на вас підтримка тих, хто навколо вас перебуває? Що можуть писати вам ваші друзі, знайомі, родичі? Як от консолідуються разом? Розкажіть про це, що робите для того, щоб триматися міцно і підтримувати от один одного? Ну, ми тримаємося завжди на зв'язку, кожну хвилину. Мені дзвонять і пишуть з різних куточків нашого миру. Більше всього на зв'язку Канада. Там у мене подружки мої, і вже сьогодні наша пісня, яку ми записали, вона полетіла і буде в Канаді звучати на мітингу в підтримку нашої країни. Вони збирають там підписи для внедрення, извините, перейду на русский, не могу перевести, для внедрения безвизового режима для украинцев. И там помощи, принятие помощи их правительствам для нашей страны. Поэтому ну, мы постоянно на связи и с Израилем. И, конечно, сна нет. Переживаем за Харьков, переживаем за Киев. Четвертые сутки не спим. На сегодняшний день объединились с музыкантами, с нашим молодым эшелоном. Старший эшелон как-то не откликнулся. А молодежь наша, она все-таки патриотичная, она мотивированная. Они не сдаются, они идут вперед, они творческие, они за ночь соединили клип, склеили его, смонтировали, и мы это все просматривали несколько раз. Ну, в общем, мы находимся в процессе, в работе, мы на своем поле деятельности приносим пользу, мы стараемся как-то поддержать нашу страну и принести пользу своей работой. Пані Світлано, побудьте на лінії, тому що ж поруч зі мною зараз Ірина Зайцева, наша виконавча директорка. Ми з нею теж спілкуємося і вирішили у трьох такий зробити. Пані Ірино, прошу, знаю, що щось хочете сказати. Ну, дуже вдячна Світлані. Вона одна з тих авторів-виконавців, які записали пісню. Вчора ми спілкувалися з авторами, музикантами. Вони записали і вірші, і музику, передали нам на канал. І сьогодні, там, після 12-ї, вони збираються, ну, хто доїде з виконавців, у нас будуть тут на каналі і будуть у прямому ефірі виконувати ту пісню, яку вони записали. Вони вже за ніч змонтували малесенький кліп, а ми і учора, і сьогодні вночі, і вже зранку домовилися, що ми своїми засобами, дуже потужною технікою, у нас дуже, ви знаєте, професійні оператори, монтажери, режисери, і у нас дуже великі можливості. Ми зробимо кліп професійний і кажемо це для всіх. Світлана і дорослі музиканти виходять до нас четвертий день поспіль. Всі розмовляють, всі розповідають, всі підтримують один одного. Ну, а молодь? Ну, молодь наш чарівна. Тому після 11-ї я вам зараз це анонсую, а ви будете перебувати в ефірі і будете спілкуватися, і ми покажемо цих наших акторів, музикантів, які кожний на своєму місці зараз боронить країну. Хто в соцмережах, хто за флейтою чи фортепіано, хто за телевізійним пультом, хто за автівкою
хто за на автівки підвозячи хліб тому, хто нуждається, а хто з автоматом у теробороні чи в Збройних силах України. Дуже дякуємо, Світлана, дуже дякуємо тобі особисто. Вона, Світлана, організовує все це, щоб вони до нас прийшли на ефір, і ми покажемо це своїм глядачам. Дякую вам за підтримку. Дуже дякуємо. Пані Світлано, наскільки було складно, чесно так, придумати і зробити це все? Які емоції були під час того, як створювалася ось ця пісня, писалася музика? От можете поділитися, там, хто говорив і яку інформацію надавав? Дивіться, пісня була написана 15 чи може навіть 20 років тому. І була виконана маленькою, да, співачкою в 11 років, яка сьогодні їй вже 30, і вона її виконує знов. Тільки того часу ми не дуже розуміли, про що це. І вона була написана українською, і не всі теж це сприймали, бо ми всі розмовляли російською мовою, а пісня була українською написана. А сьогодні вона актуальна. Ми трішки змінили там текст для сьогодення, і вона просто передає атмосферу сьогоднішнього дня. Ми всі дуже схвильовані і перебуваємо в атмосфері ще творчості, тому що це треба пережити. Коли ти твориш щось, це повинно пережити, пройти через твоє серце. Дуже дякуємо Світлані. Світлана залишається з нами на волонтерських засадах. Просимо, Світлана, вас допомагати. Обзвоніть, будь ласка, своїх колег, музикантів, виконавців, діячів культури. Запрошуйте до нас до ефіру. Дуже вдячні вам за підтримку. І розуміємо, що таких в нас більшість. І їх дуже багато. Пані Світлано, дякуємо вам за те, що вийшли з нами на зв'язок. Тримаємося разом. Керенцева Світлана була в нашому ефірі. Дякую.